У здоровому тілі здоровий дух. Це довели студенти Острозької академії. Разом із ректором і викладачами вони взяли участь у загальноуніверситетській акції «Спортивний ранок», що відбувається щорічно в університеті до Дня фізичної культури і спорту. Ранкова пробіжка, динамічна розминка, фізичні вправи. Що може бути кращим для активізації розумової діяльності? Спудеї переконані, після таких навантажень сьогоднішній день точно буде вдалим. Досить для всіх сподобалося. Мені дійсно було трішечки тяжко встати, щоб 7 годин прийти, але це цього варто, тому що ми прийшли, набралися сил і сьогодні дійсно буде такий, напевно, цікавий, веселий день. Тому що перш за все прокинувся мозок, і це дуже важливо, що вже саме ранку твоя свідомість вже прокинулася. Тобто я думаю, що успішність гарантована буде. Студенти Острозької академії демонструють не тільки високі досягнення в навчанні, а й у спорті. Про це свідчить їх активна участь у багатьох секціях і низка перемог. У нас в академії працює дуже багато різних секцій. Зокрема, це секції баскетболу, волейболу, для юнаків, для дівчат, футболу, тенісу, настільного тенісу, амспорту, легкої атлетики, шахів тощо. У нас є і майстри спорту навчаються, і кандидати майстри спорту з певних видів спорту. Команди наші, зокрема, команда з настільного тенісу виступає в чемпіонаті області з настільного тенісу. Але головне, що я вважаю, що в нас дуже багато студентів, які хочуть займатися і займаються, і популярністю надзвичайно у нас в нашій академії є спортивні заняття. Тобто, що це свідчить про те, що наша активна молодь, що молодь хоче самовдосконалитися фізично. Вести здоровий спосіб життя в Острозькій академії модно. Це одна із візитних карток університету. Такі ініціативи вітаються і всіляко підтримуються ректоратом, навіть матеріально. Спорт – це життя, рух – це життя. І тому це пропагується в Острозькій академії не тільки на словах, на ділі, але ще й ми заохочуємо це матеріально. У нас встановлені відповідні премії розміром десь еквівалентів 50 доларів, які даються тим студентам, які займаються інтенсивно спортом, які не вживають алкоголю, які не палять цигарки. В Острозькій академії не тільки високий інтелект, але і здорове тіло, і це поєднання дає гармонію. Олексій Костюченко, Олександр Пахальчук. Новини Острозької академії.